друзі, сьогодні ми будемо гратися з манкою, бо манка – це не тільки смачна каша, але й корисна крупа для розвитку дрібної моторики та сенсорики. Її дуже люблять використовувати у своїх іграх діти, бо може замінити гру з піском. Можна гратися з манкою, квасолею, гречкою, рисом, вермішелю, вівсянкою, кукурудзою, пшоном, горохом та різноманітними кісточками і зернами. Грати можна з будь-якими крупами, але все-таки краще починати з манки. Грати з манкою – це просто і легко з дітьми різного віку. Від року до 5 років. І я так хочу! Ой-ой, дякую! Яка гарна манка! Ой-ой! Ой, дай подивлюся! Ой, яка гарненька! Спочатку дитина повинна ознайомитися з нею та відчути, яка вона на дотик. Побачити колір, форму і розмір. Вона повинна торкнутися долоньками крупи, взяти в одну долоньку та пересипати в іншу. Занурити руки до крупи, стискати, розтискати кулачки, пересипати з однієї руки в іншу. Потерти між долоньками пальцями. Ось. Друзі, а чи знали ви, що такі ігри мають релаксаційний та заспокійливий ефект і, звичайно, терапевтичний? Та дітей без нагляду під час гри не залишайте, щоб вони не потрапили у небажані місця, у вуха, ніс та дихальні шляхи. Підготуйте місце для ігор заздалегідь. Якщо дитинка вже вміє розмовляти, попросіть, щоб вона розказала, що вона відчуває, які емоції виникають, чи подобається їй на дотик, що нагадує пісок, можливо, яка вага, легка чи важка, який колір має. Це все є розвиток. Ось наша Міланочка буде це все висипати на стіл та досліджувати крупу далі. Так. Ой-ой-ой, яка гарна! Ох, як пісочок! Дивись, яка гарна крупа! Тобі подобається? Да? Дидактичні ігри з крупами та сипучими матеріалами не тільки корисні для розвитку дитини, а ще цікаві і веселі. Головне для батьків – відпускати в процесі гри дитину, давати можливість проявляти самостійність, не вимагати все робити правильно, не робити за дитину, а допомагати направляти. Для того, щоб підтримати інтерес до ігор і дати можливість більшому розвитку творчості та фантазії, можна розфарбувати крупи в кольори веселки. Для цього підійдуть харчові барвники та кольорова креда або гуаш. Бажаю вам гарних, гарних, дуже гарних ігор з крупами. На все добре, бувайте! Міланочка, скажи нашим друзям до побачення. Скажи їм пока-пока! Пока! Так, покивай ручкою, пока-пока! А ми будемо далі гратися з нашою крупою. Ох, яка вона гарненька! Ой, яка вона добра! Схожа на пісочок! Я вже весь-весь очі замурзався. Ох, і гарні ці ігри!